Щедрий, щедрик, щедрий вочка, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, щиро привітати. Стали в парі, зіроньки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці, пироги вилазьте з печі, збирайся, родина. Добрий вечір, мати Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний. Руки в боки, вихилясом, аж регочуть гони. Хто там, щірку стукав, може гість далекий. Може смерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, збирайся, родина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечим. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. Раду мали гарну, щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав вам усе потрібне дав. Христос хрещається!